Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. При в'їзді до Нетішина запровадили цілодобову роботу блокпостів. Блогер Житомирщини, якого підозрюють у побитті ветерана, не з'явився на чергове судове засідання. Благодійні обіди та засоби індивідуального захисту. Як в період карантину волонтери допомагають безхатькам. Цілодобову роботу блокпостів при в'їзді до Нетішина запровадили у місті-супутнику Хмельницької атомної станції. Всього у місті їх три, розповідає заступник начальника Нетішинського відділення поліції майор Андрій Кондратюк. Каже, таким чином намагаються не допустити завезення нових випадків COVID-19 у громаду. У місті атомників, де захворюваності на COVID-19 почала зростати після 1 травня, і сьогодні становить 34 особи, побувала наша знімальна група. Це найбільша кількість офіційно зареєстрованих випадків серед міст Хмельниччини, згідно даних обласного оперативного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. При в'їзді до Нетішина нині перевіряють документи у всіх, хто хоче заїхати до міста. Дивляться реєстрацію та перепустки на роботу. На блокпосту поліцейські працюють у дві зміни по 12 годин кожна, каже заступник начальника Нетішинського відділення поліції майор Андрій Кондратюк. На блокпост заступають один працівник національної поліції, це незмінно, два працівника національної гвардії і один працівник надзвичайних ситуацій, по надзвичайній ситуації, рятувальники. Щодо їхньої діяльності, вони направлені на пропускний режим, виключно мешканці міста Нетішина. Що стосується транспортних засобів, які завозять продукти харчування, то допускається заїзд цих транспортних засобів тільки при пред'явленні накладних. Карантин змінив звичний ритм життя, каже пенсіонер з Нетішина Анатолій. Немає ж ніякого сполучення, не можна не поїхати ні до кого, ні до тебе ніхто не приїде. Родичі живуть у Рівному, от вже давно та й хотілося поїхати на поминальні дні, провідати батьків. Кожні роки їздилося все, а зараз не можна. Жителька Нетішина Надія каже, карантину дотримуватися важко. Я, наприклад, така людина, що люблю ходити, то саме, в хаті сидіти – це для мене катастрофа. Ну, що робити? За себе переживаєш, за дітей, за внуків. Мусиш, куди діватися. Гуляти не виходжу, тільки якщо травмагазин, пробіглася, аптека. Серед 26 хворих на COVID-19 у Нетішині троє працівники робочого складу Хмельницької атомної електростанції, каже заступник генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. Додає, 30% персоналу вивели на віддалений режим роботи. 32 особи критичного персоналу ізольовані в закритому готелі. Критичний персонал – це персонал, який управляє реактором, турбіною, начальники змін блоку станції. Там проводиться їх і харчування, і передзмінний медичний огляд, окремий транспорт виділений для них. Вони приїжджають на станцію через окрему прохідну, мінімізований контакт з іншими посадовими особами і взагалі працівниками ХАЕС, обмежено спілкування не тільки по дорозі, а й на робочих місцях. Критичний персонал перебуватиме в ізоляції до 15 травня. Потім ротація, додає Богдан Шмигельський. На випадок критичної ситуації застосують так званий план Б. У нас є план заходів, розроблений для ізоляції персоналу на території станції. Тобто визначено перелік посад з прізвищами, заходи по їх розміщенню, харчуванню, всі гігієнічні необхідні потреби. Ось він нас готовий, лежить на випадок аварійної ситуації. У Нетішині тих, кого можна було, відправили працювати дистанційно. Ті, хто повернувся з відряджень, перебувають на двотижневій самоізоляції, каже нетішинський міський голова Олександр Супронюк. Додає, в місті організували масовий пошиб засобів індивідуального захисту. Розгорнули виробництво власне захисних костюмів, масок, бахіл і так далі, тобто всіх захисних цих засобів на базі шкіл територіального центру. За рахунок цього ми маємо зараз досить великі запаси на кількамісячні, навіть по багатьох позиціях, на півроку, на рік. І маємо змогу розгорнути виробництво буквально за 2-3 дні. При наявності тканини ми можемо шити сотні костюмів при необхідності.
Житель Нетішина В'ячеслав каже, не хворів на грип чи застуту років 20. Додає, карантину дотримується. Заходи, які вживають у місті, вважає доцільними. Ніяка болячка мене не візьме, але я все одно дотримую, хоч як потихеньку. Але оці заходи, які зараз в Нетішині, я їх підтримую, тому що стратегічний об'єкт і повинно бути усилене. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, станом на 19 годину у місті Нетішині зафіксовано 34 випадки захворювання на COVID-19. З них 5 працівників ХС. Двоє перебувають в Хмельницькій інфекційній лікарні. Троє з них лікуються амбулаторно. Наразі всі ймовірні контакти хворих відстежуються. У них відбирають зразки для ПЛР-дослідження, каже заступник генерального директора Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. Перші два випадки на COVID-19 у Нетішині зафіксували 25 квітня. Про одужання 8 пацієнтів від COVID-19 сьогодні сказали у обласному штабі з ліквідації надзвичайної ситуації. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова. За її словами, серед одужавших лікар Хмельницької інфекційної лікарні та 7 осіб з Чемеровецького району, четверо з них – медичні сестри. Усі лікувалися амбулаторно. Таким чином в області від COVID-19 одужало 43 людини. За останніми офіційними даними, на цю годину в області виявлено 11 нових випадків коронавірусної інфекції. 8 у мешканців Нетішина, 2 у місті Хмельницькому та 1 у Кам'янці-Подільському. Загалом 7 травня у Хмельницькій області лабораторно підтверджено 154 випадки захворювання на COVID-19. Серед них 7 летальних, додає Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Сьоме поспіль на судове засідання не з'явився блогер Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС. Чергове засідання, яке мало відбутися в Хмельницькому міськрайонному суді, суддя Олександр Трембач переніс. Чому, знає Анастасія Збродова. На судовому засіданні у справі блогера Житомирщини Артура Сороченка, кого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, окрім судді Олександра Трембача, були присутні адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин та прокурор Віталій Гринчук. Останній каже, що про причину неявки підозрюваного нічого не знає. Адвокат підозрюваного Анатолій Стасишин пояснює, підзахисний перебуває на стаціонарному лікуванні. Далі є оригінал довідки, який потрібно передати на минуле судове засідання електронною поштою. Сорочка продовжує знаходитися на лікуванні по обласному туберкульозному диспансері Житомирської області. Є довідка про те, що він, починаючи з 3 березня, знаходиться на лікуванні 2020 року по даний час. У мене є підтвердження зі слів винуваченого, що він продовжує знаходитися на стаціонарному лікуванні. І суд, відповідно, на судове засідання з'явитися не може. Анатолій Стасишин подає клопотання перенести розгляд справи на іншу дату. Прокурор Віталій Гринчук просить суд перевірити факт перебування Сороченка в медичному закладі. Прошу суд перевірити про дійсність лікування у закладі обласного туберкульозного диспансеру, чи дійсно лікується Сороченко указаному закладі та можливе його подальше рішення. Суддя Олександр Трембач ухвалив рішення перенести судове засідання на 30 червня. Нагадаю, влітку минулого року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном АТО ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка, йому інкримінують хуліганство. 18 серпня 2019 року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу та вибачення у потерпілого Володимира Баули не просив, сказав Суспільному атовець. Підозрюваний востаннє з'явився у Хмельницькому міськрайонному суді 15 листопада 2019 року. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Щочетверга на привокзальній площі Хмельницького залізничного вокзалу влаштовують благодійні обіди для безхатьків. Про це Суспільному розповів голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. Як в період карантину волонтери продовжують допомагати людям, які опинились в складних життєвих обставинах, далі у сюжеті. Хмельничанка Ольга, аби отримати гарячий обід, приходить на площу поруч із вокзалом і під час карантину. Каша, бурячок, салатик вкусний і дуже гарний капотик. Жінка додає, що із засобів індивідуального захисту має лише маску. Мам, до садиків немає тільки маска. Лариса Іщук приходить до вокзалу час від часу. Дуже смачно, кстати. Порції великі, для мене це дуже багато, я ще зараз голубі буду кормити. Я тошнік, я гаюсь. Я їм тутою. Анна Гірич, волонтерка організації «Територія добра Поділля», сьогодні роздавала їжу безхатькам. В нас на обід складав з гречаної каші з ковбасою, компот і салат з буряка з чесничком. Анна прийшла, аби роздавати обіди разом із дітьми, які їй зараз допомагають. Каже, раніше сама потребувала допомоги. Я з сім'єю переїхала з міста Луганська в 14-му році. Мені колись так само допомагали. Я хоча й не нужденна, але були такі самі обстоятельства, коли я нуждалася в допомозі людям. І люди не байдуже так само допомагали. Ми 2 роки зі Хмельницького місця, ми жили безкоштовно. Голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук розповідає, як в умовах карантину відбувається благодійний захід. Ми маємо можливість тут, підтримуючи правила карантину, зібрати людей та накормити. Ми роздаємо маски людям, роздаємо в користування мило, шампуні. Ми стараємось людям зараз в цей непростий час допомогти в тому, щоб вони не захворіли, а також, щоб вони змогли щось поїсти. Їжу щоразу готують для 30-40 людей, додає Андрій Андрійчук. В залежності, яка погода. Коли краща погода, більше людей. Коли, як сьогодні, дощ, то менше людей приходить на акцію. Люди, коли получають їжу, вони стоять на відстані 2 метри. Ми кажемо людям за маски, ми вчимо людей піклуватися про своє здоров'я і про здоров'я людей, котрі знаходяться рядом. Катерина Шевчук, Андрій Гумений. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. В онлайн-режим перенесли свої тренування хмельницька команда першої ліги з баскетболу спортивно-культурного центру «Плоскирів». Про це Суспільному розповіла тренерка команди Анна Шликова. Додає, тренується на постійній основі. Як організували тренування баскетболісти – далі у сюжеті. Роман Савіч розповідає, що з баскетболом почав займатися з 4 класу, коли перейшов навчатися до колегіуму. Тренер Наталія Анатольовна була вчителькою фізкультури, і я один раз проходив мимо і стояв на балконі, там на терасі є на 4-му поверсі, можна дивитися на спортзал, і дивився, як тренуються, і мені подобалось, і вирішив піти. Хлопець каже, під час карантину спортсменам важко закинути тренування. Спочатку хотілося відпочитку, я думав, наконець-то карантин, можна посидіти, полежати трошки. Але потім, коли воно як пішло в звичку, воно як, ну, коли ти займаєшся вже місяць, і воно вже само автоматично, ти вже сам себе змусуєш, і воно хочеться цим займатися. Тренерка баскетбольної команди Анна Шликова розповідає, під час карантину питання про відміну тренування не стояло. Тому що ми займаємося на постійній основі, і в нас ще не вирішено, чи ми закінчили сезон, чи ми ще будемо продовжувати, тому ми не могли просто 2 місяці сидіти, нічого не робити. Дівчина додає, на початку учні знімали свої відеотренування вдома і відправляли їй на перевірку. Потім я зрозуміла, що не все так виконується, як мені би хотілося, і не все правильно, тому ми вирішили, що будемо в Зумі робити конференцію, і щоб я всіх бачила, і таким чином можна було виправляти якісь помилки та бачити наочно, хто є і хто чим займається. Анна Шликова розповідає, тренує професійну команду, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях. Це команда першої ліги.
яка наразі займає перше місце у своїй підгрупі. Тому вони вже є напрацьований колектив, який на постійній основі одні й ті самі збираються. Тому в них не було вибору, чи приєднатись, чи не приєднатись. Вони всі є і всі займаються. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 20:30.